Привіт, друзі! Цього тижня розпочалася весна, а отже і наші сюжети будуть такими ж легкими, весняними та яскравими. З вами Молодіжна служба інформації, і ми розпочинаємо традиційно з анонсу. Мегаподія в Ужгороді – Дзідзьо. Шевченко – художник. Який він? Красиві дівчата гарні у всьому, або фітнес-програма Тайбо. Обіцянки потрібно виконувати. Ми обіцяли вам ексклюзивне інтерв'ю від мегапопулярного та харизматичного Дзідзьо та його команди. Тримайте! Моя колега Наталія Ігнаці побувала на концерті та дізналась для вас багато цікавого. Зірка і танцювала, і співала, навіть дарувала гроші. Та всіх таємниць я вам відкривати не буду. Краще дивіться сюжет. Усього за 3 роки Дзідзьо вдалося заполонити увесь український шоу-бізнес. Завдяки своїй неординарній творчості та простоті і близькості до народу він став улюбленцем сотень. Своїм першим музичним туром по Україні гурт Дзідзьо збирає аншлаги. Концерт в Ужгороді не виняток. Квитки були всі розкуплені. Зараз ми на мегаподії, а це означає, що прийшов час спілкуватися із антигламурним та патріотичним гуртом Дзідзьо. Поїхали! На його виступ з нетерпінням чекали ужгородські шанувальники. Здебільшого послухати та подивитись на зірку прийшли дітлахи та підлітки, котрі всі пісні кумира знали на пам'ять. Олька має Богдана, Карл має Клару, Галька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, спець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали. Він дуже енергійний, ну він такий, ну, веселий. Ну ми просто граємо в КВН, і ми, типа, дуже любимо таких от співаків, як Дзідзьо. У нього файні пісні, класні. У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є 2 квартири на 3-му поверсі. Одній квартирі зараз вони собі живуть, а другу не заходять, лядоньки бережуть. За декілька хвилин до виступу мегапопулярний Дзідзьо поспілкувався із нами. З відповіді на перше запитання, як вони підтримують Україну у непростий для неї час, було зрозуміло, що це справжні патріоти та прихильники рідної землі та мови. Ми завжди підтримували, і ще навіть до тої ситуації, коли ще починалася революція, ми їздили по всій Україні, центральні, східні, південні, західні, і за кордоном їздили, і так само були в Росії, і билися в груди, і на одній пісні, де ми співаємо, я собі сказав, що я завжди буду так казати, що люди не стидайтеся української мови, за українську мову будьмо гей. Тобто, за Україну і українську мову так. Будьмо гей, так? А то, що зараз відбувається, відбулося, воно мало таке відбудеться, інакше не могло бути далі. Ми підтримуємо то, мені дуже шкода, що померли люди, але зараз я звертаюся до всіх, що зараз потрібно нам дуже багато буде працювати. Бо Україна будується на тому, кожен з нас має дуже багато зробити. І запам'ятайте, оця демократія, до чого ми йдемо, вона починається з власного під'їзду, вона починається з власного села, міста і з квартири, де ви живете. Отак, тобто до праці. А сьогодні даємо концерт, тому що треба трошки людям підняти настрій. Бо то вже, якщо чесно, я вже виплакав всі сльози, які мав. Мені так шкода тих людей. Я дуже спереживався. І я думаю, що треба починати давати концерти, треба починати відновлювати життя. І треба йти на сцену, бо люди свистять. З першої хвилини завів зал, багато жартував і співав відомі хіти, які публіка підхоплювала з півслова. Секрету написання пісень у нього немає, каже, всі вони пишуться з подій власного життя. Юлік влюбився?
ще одну дівчину, так? Черговий раз. І ви написали, Юлік влюбився, а ви написали. З міста Рахів. Рахів. І вже є пісня. Там поїзд звітом якраз. Берго, кисок клуб, є пісня. Все у нас відбувається природнім шляхом. Ви в Закарпатті теж вже виступаєте не вперше. Чим вам особливо сподобався закарпатський народ наш? По-перше, абрикоси перші, перша клубніка, перша черешня, перші вишні. Ну, для нас це взагалі... Дізо, дівчата! А, вино! Що, дівчата? Ще не бачу закарпатських дівчат. Покажіть мені їх. Як не бачу? Покажіть мені, де вони є? О, одна, друга, третя. Дуже гарні. Та що мені квіти? За що? Група «Дідзьо» не тільки на сцені така дружня команда, але і в житті. Вони постійно разом. Колись приходиться і ліжко ділити. Якщо ми маємо блохи, то ми маємо всі разом. Бо ви дружите і поза сценою. Так, і ми спимо деколи на одному ліжку, бо Люлік страшнеся обіжає, мені дають люкс. А я деколи, як я бачу, що люкс дуже великий, я кажу, Юлік. І дає мені ноги. Коли холодно, вам не дає. Ні, їдьте до мене спати. Вони всі до мене спати, потім і блохи приносить з собою, і шкарпетки глядають смердячі. Юлік не приносить. Все приносиш, не бреши. Лід не змогли висадити на своїх місцях, тому виконавець всіх покликав на сцену. Водив з ними хороводи, роздавав диски та календарі. Із залу дід запросив дві молоді пари, які планують одружитися. Ану всі разом! Я тебе кохаю! Я тебе кохаю! Я тебе люблю! Та чуєш, я тебе кохаю! Вони танцювали повільний танець, а під кінець гучними оплесками глядачі обрали найкращу. Ними стали Ваня та Майя. Вони отримали від зірки грошову винагороду в $100. Якщо хочете щось у вас переживайте, смійтеся, не тримайте в собі, відкривайте форточку, дихайте свіжим повітрям і дивіться під ноги. В травмі може бути 100 гривень або 100 євро. Прихильники отримали масу задоволень від смішного та запального виступу. Але мало хто знає, що дідзьо ще й оперний співак. Тому тепер саме для вас, любі жінки, мегапопулярний та романтичний дідзьо. Чорні брови, карі очі, темні як нічка, ясні як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводити людей? Побажання нашим, все. Смійтеся, не тримайте в собі, я вас дуже люблю. Закарпаття, запрошуйте мене, я за вами скучаю. Лічені дні залишилися до 200-річчя з дня народження видатного українського генія Тараса Шевченка. Ми запитали в ужгородців про все, що стосується поета України. Проте мало хто знає, що видатний поет – ще й талановитий художник. У наступному сюжеті ви познайомитеся ближче із живописом Тараса Шевченка. Тарас Шевченко відомий у світі у першу чергу як митець слова. Однак це аж ніяк не забирає його слави як художника. Шевченко навчався в тому часі, коли досить була чітка академічна школа. І він буде працювати у майстерні Брюлова. І коли ми розглядаємо його, як би казати, зовнішні ознаки його формотворення чи принципів малювання, то зауважимо досить помітну школу Брюлова. Чи ми будемо дивитися його рисунок, це є дуже хороший академічний рисунок, чи ми будемо дивитися його роботи, котрі він виконував в академії, натурниця, наприклад, чи інші роботи, чи його автопортрет, так, то ми будемо бачити дуже хорошу академічну школу. Тому, в принципі, ми бачимо індивідуальність художника, але щоб сказати, що це є індивідуальний, тільки йому притаманний почерк, це буде, можливо, перебільшення.
Для Шевченка живопис став не тільки потребою, а й вираженням творчого духу. Зараз його роботи, окрім автобіографічного, мають ще й історичне та етнографічне значення. Шевченко був прекрасним графіком. Він чудово відчував тональність. Це є один із кращих графіків. І там ми маємо одну композицію із «Мальовничої України», а друга композиція – це із творів, за котрі Шевченко, в принципі, отримав академіка Петербурзької академії мистецтв, тому що Шевченко дуже часто звертався до Рембрандта. Твори Рембрандта були побудовані на Біблії, вони були повчальні. І Шевченко, творячи ці роботи, він казав, що всі роботи Рембрандта потрібно перевести у графіку, щоб їх тиражувати, щоб люди бачили перед собою певні знаки, символи, певні образи, котрі будуть до них промовляти про важливі речі у людському житті. Життєвість, реалізм, енергетика, талант і велич, портрети, пейзажі, жанрові роботи в техніці акварелі, сепії, офорту та масляного живопису. Великий Кобзар залишив нам у спадок близько 200 чудових художніх творів, які надихають і надихатимуть ще не одне покоління українців. Ми мусимо говорити про художника, про Шевченка як унікального, надзвичайно цікавого художника, який не зупинився тільки на тому, чому навчався. Він пробував шукати нові принципи і нові форми виразності на той час. Це є важливо, тому що саме на цей час припадають і нові пошуки в Європі. Можливо, Шевченко йшов іншими шляхами, інші принципи пробував знайти, але пошук того внутрішнього емоційного начала був якраз і у Шевченка. І тому Шевченка потрібно розглядати не як, будемо казати, такий певний символ, яким можна прикривати будь-які речі. Його треба розглядати як людину надзвичайно великого серця, людину надзвичайно талановиту, яка прекрасно працювала з засобом слова, так будемо говорити, і засобом образотворчого мистецтва. Дівчата бувають різні. Дехто надає перевагу танцям, а хтось завзято в'яже гачком. У наступному сюжеті я вам розкажу про дівчат, котрі віддають перевагу бойовому мистецтву. Якому? Дивіться далі. Якщо вас не влаштовує власне відображення в дзеркалі і ви вирішили позбутися зайвих кілограм, або ж у вас часто виникають стресові ситуації, то впоратись із цими негараздами вам допоможе Тайбо. Зараз багато є різних напрямків. Є фітнес, пілатес, танці. Я вважаю, що Тайбо через інтенсивність нагрузок, навантажень, які тут є, воно дозволяє більш швидко привести себе в форму. Зараз це модно. Форма – це модно для дівчат. Тайбо – це фітнес-програма, заснована на виконанні прийомів східних єдиноборств, елементів аеробіки, силових вправ та розтяжки. Такі заняття підходять усім жінкам. Рухи в тайбо спрямовані на покращення витривалості і гнучкості, вдосконалення фігури і, звичайно, на здатність до самозахисту. Засновником тайбо вважається, є чемпіон багатократний США з боксу, багатократний чемпіон світу з карате, голівудський актор Біллі Бленкс. І історія створення тайбо така, що він перед початком свого основного тренування з тайбо вирішив під енергійну музику відпрацювати декілька зв'язок ударів. І він зрозумів, що протягом 10 хвилин такого розігріву, можна сказати, він дуже сильно втомився, хоча робота всього 10 хвилин, і вирішив, що це може бути хорошим тренуванням для людей, які професійно бойовим мистецтвом не займаються. Дівчата, які займаються цим войовничим видом фітнесу, справляють враження незалежних і сильних, не тільки фізично, а й морально. Я думаю, що чоловікам має бути добре біля впевненої в собі жінки. Я думаю, будь-яка із цих дівчат, які зараз тут, біля чоловіка, вони слабкі жінки і не проявляють цих прийомів на них, так що все в порядку. Напевно, Біллі Бленкс не здогадувався тоді, що техніка такого тренування буде настільки популярною серед жінок. Воно й не дивно, адже саме ця фітнес-програма поєднує бажання схуднути і корисний жінкам самозахист.
тут дівчата отримують певні навики самооборони. Тобто в якійсь надзвичайній ситуації на автоматі, в принципі, вже може у дівчат вискочити двойка в голову, ну і там вже далі руки в ноги і біжати, що робити. От, тобто великим плюсом я це вважаю. Можливо, є тренери із тайбою, які не надають цьому важливого значення, саме навики самооборони, але я вважаю, що це потрібно. Можливо, саме цей сюжет усе ж таки вмотивує вас почати коригувати своє тіло і вчити прийоми східних єдиноборств. Дорогі наші дівчата, ми вітаємо вас із наступаючим святом 8 березня. Бажаємо тільки найдрайвовіших моментів, безмежного кохання та гарного настрою. Прощаюся з вами рівно на тиждень. Чао!